Вадим Лисий став першим заступником голови Сумської обласної ради у вересні 2022-го, вже у воєнний час. Зараз нам потрібно об'єднатися всім навколо нашої майбутньої перемоги, робити все для цього. Тільки так ми зможемо перемогти цю орківську навалу. Ви знаєте, за ці 4 місяці, начебто невеликий термін, але зроблено дуже багато. Перш за все, продемонстровано нашим сусідам-агресорам, терористам, що на Сумщині є влада, яка не боїться їх, яка готова дати відсіч, яка точно нікуди не піде, а винесе їх туди. Протягом усієї депутатської каденції, пригадує політик, виступав проти проросійських партій і діячів на Сумщині. Так, ребята, ви голосуєте народовладу, обласну раду. Ми піднімали питання 3 роки щодо представників проросійських партій на посадах, на керівниках комунальних закладів, на керівних посадах в області. Чому? Тому що це не секрет, що сценарій пророблявся російськими спецслужбами в разі заходу і окупації міста Суми і значної території Сумської області, то певні представники посадової влади і перший заступник, інші моменти могли становитися керівниками областей. Ми це бачили на Херсонщині, ми це бачили з вами в Луганську, в Донецьку. Тому, переконаний Вадим Лисий, представники проросійських сил не мають морального права займати керівні посади на Сумщині. У квітні це питання на сесії обласної ради поставила вже громада. І в квітні було знято першого заступника. Я вдячний всім депутатам за їхню позицію, скажімо так. І перший крок було зроблено. Але я наголошував і наголошую на сьогодні, що консервів дуже багато. Саме з ними, стверджує Вадим Лисий, пов'язана значна увага до його персони в деяких медіа та НАЗК. Те, що інкримінується, це начебто не внесення в декларації позички, не віли в Іспанії, не літаку, не Бентлі, да? Не внесення в декларацію позички. В 17-го року, в 20-му року декларацію. Тож справу проти себе перший заступник голови Сумської обласної ради вважає політичним замовленням опонентів, представників проросійських сил. Тут, очевидно, потрібно шукати, у кого є мотиви. Ви розумієте, що зараз ті представники проросійських партій, які заборонені, намагаються поновитися на посадах. В березні, якщо не помиляюся, суд буде у пана Стрельченка, першого заступника обласної ради минулого. Близько 20-30% підприємств на Сумщині комунальної або державної власності займають представники ОПЗЖ. І скажіть, будь ласка, вам мало цього там пана Лобова, який став суддею ДНР, бувши тут чиновником? Чи привести приклад на Херсонщині депутатів от ОПЗЖ, які зайняли керівні посади при росіянах? Спростовує Вадим Лисий і закиди про невідвідування ним робочого місця. Пояснює, перебуває або безпосередньо в кабінеті, або у відрядженні на території області чи на сході. Ще раз наголошую, я не в розшуку, я на роботі, працюю, буду працювати. Всі мої кроки погоджені не тільки з керівником обласної ради, але безпосередньо і з силовими структурами. Це ж можна відслідкувати.